Згуртованість, командний дух, популяризація спорту та здорового способу життя – усе це про баскетбол. Саме ним захоплюється Микита. Він – юний гравець команди 29-го ліцею. Баскетбол, я його дуже обожнюю тим, що він розвиває командний дух, координацію рухів, що ти можеш знайти собі дуже гарних друзів. У баскетбол грає і Марк. Він – гравець команди 39-го ліцею. Ця програма дуже корисна, як мене. Вона об'єднує багато людей, дітей по всій Україні. У 39-му ліцеї, де навчається Марк, розпочалися змагання з баскетболу. У них беруть участь 17 команд юнаків і 3 дівчат. Хочеться зазначити, що баскетбол дуже популярний серед наших школярів. Сьогодні у нас в 36 закладах середньої освіти є свої команди з баскетболу. До сьогоднішнього дня вони провели внутрішньошкільні змагання, визначили переможців цих змагань і сьогодні починається гра. Побажав успішної гри та вручив головному судді сертифікат на закупівлю спортивного інвентарю. На змагання завітав і міський голова Андрій Білоус. Я бажаю всім командам, всім тренерам гарних результатів. Впевнений, що перемогу здобудуть кращі з кращих. І ще раз хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, розвивати свої здібності. Не лише баскетбол, але й волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг – усе це частина всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч шкільні ліги». У них беруть участь близько 1300 дітей. Чим більше змагань, чим більше діти будуть долучатися до цих свят спорту, тим ми будемо більш задоволені і буде результат нашої праці плідний. Нинішні дітей чекають районний, обласний та всеукраїнські етапи змагань. Вони триватимуть до червня 2024-го. Каріна Зейналова, Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».